Платити менше. США уріжуть виплати для НАТО. Чи вигідно це Україні? Яблуко сюрпризом. Apple позначила Крим як частину РФ. Реакція українського МЗС. І соціальний патруль. Жителі Харкова вийшли на боротьбу з наркоторговцями. Докладніше про цю та інші важливі новини щодня, що минає, розкажемо у випуску. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Нову добу на Східному фронті російські найманці почали з чергових провокаційних обстрілів наших позицій. Одразу після опівночі окупанти вдарили по оборонцях Новолуганського, а зранку атакували українські опорники поблизу Новотроїцького на Приазов'ї. Вороги цілили з ручних протитанкових гранатометів та стрілецької зброї в українському війську без втрат. Нові правила перетину лінії розмежування на Донбасі починають діяти від сьогодні. Ще тиждень тому уряд спростив порядок в'їзду-виїзду внесенням правок у розпорядження попереднього Кабміну. Першою чергою спростили процедуру для неповнолітніх. Зокрема, діти зможуть перетинати КПВВ, у тому числі у супроводі усиновителів. Також розширили перелік документів, що засвідчують особу. Йдеться про свідоцтво про народження та закордонний паспорт. В Одеський порт зайшов військовий корабель НАТО. В рамках дружнього візиту французького корвету «Командант Біро» військові Франції проведуть спільні навчання з українськими моряками. Судно прибуло з Грузії. У Батумі французькі моряки разом із представниками берегової охорони, МВС та сил спеціальних операцій Міноборони Грузії провели спільні навчання у відкритому морі. Це вже 28-й корабель ВМС нечорноморських країн НАТО, який зайшов у Чорне море цього року. Представники французьких військових морських сил – рідкісні гості в нашому регіоні, але саме вони відкрили рахунок прийому кораблів НАТО з моменту окупації Росії українського Криму. Посольство України у США звернулося до керівництва компанії Apple із закликом виправити некоректне позначення Криму як частини Росії у додатках бренду. Про це повідомили у посольстві. Звернулися з цього приводу українські дипломати і до Державного департаменту США. Нагадаю, у ЗМІ з'явилася інформація, що для користувачів, які заходять у додатки Apple Maps і «Погода із Росії», окупований півострів зображений як частина РФ. А якщо зайти в ці додатки з інших країн, то належність анексованого Росією Криму до будь-якої держави не уточнюється. У самій Apple зміни офіційно поки що не коментували. Східному партнерству нову стратегію. У Європарламенті закликали Євросоюз підтримати економічну інтеграцію країн, що підписали угоду про асоціацію України, Грузії та Молдови. І розробити якісно нову стратегію під назвою «Тріо-2030». Із такою ініціативою виступив голова комітету Європарламенту з закордонних справ Девід Макалістер. На його думку, східне партнерство є частиною довгострокової стратегії стримування Росії. Прес-секретарка президента України Юлія Мендель назвала Литву Латвією. Відповідний пост перед візитом української делегації до Литви вона оприлюднила у своєму інстаграм-аккаунті. Там Мендель своє фото супроводила підписом «Сукня для латвійського відрядження». Згодом повідомила, що таким чином, мовляв, потролила користувачів. Потролені користувачі активно відреагували на чергову помилку. Мендель, зокрема, порадили Зеленському не їздити в жодному разі до Словенії або Словаччини, забути про Швецію та Швейцарію, Австрію та Австралію, та поцікавилися, чи знають в Офісі Президента назви столиць цих держав. А от від Ірану з Іраком взагалі триматися подалі. Там подібні жарти точно не зрозуміли би. Варто зазначити, що прес-служба Офісу ЗЕ Президента раніше вже кілька разів плутала географічні назви. Так, наприклад, у липні Торонто назвала столицею Канади в звіті про візит Зеленського до цієї країни, а в жовтні прес-служба Офісу Президента теж переплутала Литву з Латвією, висвітлюючи офіційний закордонний візит Зеленського. Підтримка Зеленського серед населення упала на 21% за 3 місяці. У 2,5 рази побільшало тих, хто негативно ставиться до нинішнього глави держави. Згідно з останніми опитуваннями Київського міжнародного інституту соціології, упродовж осені підтримка президента серед українців упала з класичних уже 73% у вересні до 52% наприкінці листопада. Ну, при цьому, якщо на початку вересня громадян, які негативно ставляться до ЗЕ-президента, було 7%, то на тепер їх 19%.
Варто зазначити, що невтішні для зеленого президента цифри також підтверджує опитування фонду «Демократичні ініціативи». В кінці листопада перші кроки діяльності президента Зеленського негативно оцінили 24% громадян, удвічі більше, ніж у серпні. Незадоволена переважна частина громадян і роботою Верховної Ради із ЗЕ-більшістю – 47%, проти 34% тих, кого законотворчість «Слуг народу» цілком задовольняє. Працівники Державного бюро розслідувань разом з оперативниками Служби безпеки та представниками Альфи вдерлися з обшуком до будинку волонтерки Марусі Звірубій. Про це стало відомо з фейсбук-сторінки ветеранки АТО. Жінка розпочала онлайн-трансляцію спілкування з правоохоронцями. Зачитавши ухвалу суду, силовики вилучили її мобільний телефон, тож трансляція перервалася. І відомо, що разом із Марусею Звірубій у будинку працювали троє її адвокатів. Ви нагадаю, напередодні ДБР направило до Генпрокуратури проєкт підозри Софії Федені та Марусі Звірубій. Через опубліковане в мережі відео їх звинувачують у погрозах вбивства президента Володимира Зеленського. Одразу три ДТП сталися сьогодні вранці на в'їзді до Одеси в районі Конушинового мосту. Одна людина загинула, ще четверо травмовані. У наймасштабнішій трощі поблизу приміського гіпермаркету 11 автівок. За попередніми даними, автівки зіткнулися через сильний туман. У ДСНС закликали водіїв бути вкрай обачними. Окрім поганої видимості, кермувальникам дошкулятиме ожеледиця. Попри незначне потепління, в багатьох регіонах очікують опади і, зокрема, мокрий сніг. Махінацію на 15 мільйонів гривень викрала СБУ на Миколаївщині. Тамтешні чиновники привласнили таку суму, закуповуючи електронні підручники. У рамках обласної програми, розрахованої на 2017-2019 роки, держава виділяла гроші на придбання ключів до онлайн-посібників. Однак матеріали і без того були у вільному доступі. Масштабні зловживання СБУ розслідувала від літа, а вже сьогодні ДБР розпочало слідчі дії. У Миколаївській облраді вилучають документи. Імен фігурантів розслідування наразі не названо. Відомо лише, що це співробітники обласної ради, у тому числі департаменту освіти. Вже вилучені документи, печатки, електронні носії, які підтверджують участь посадовців у цій схемі. Обшуки так само проводяться не лише за місцем роботи, але й за місцем проживання та в автомобілях належних фігурантам справи. Кримінальна справа порушена по факту перевищення влади і хищення саме департаменту освіти і працівників департаменту освіти обласної державної адміністрації. Але чітко в ухвалі суду вказано, що обшук провести Миколаївській обласній раді. У Харкові громадяни, не чекаючи на розслідування силових структур, почали самотужки боротися з наркодилерами. Онлайн-торгівля забороненими препаратами – це світова проблема, адже завдяки інтернету потенційні споживачі можуть легко знайти продавців незаконного краму. Українські міста не стали винятком, але от у Харкові життя наркоділкам тепер ускладнить соціальний патруль. Хто ж ці добровольці, що патрулюють місто, і що саме воно роблять, розкаже Світлана Шекера. Соціальний патруль, колишні наркозалежні, волонтери та ветерани війни на Донбасі виходять у рейд. Із соцмережі знаються місця так званих закладок. Наркоманів зустрічають біля терміналів. Тобто термінали, які стоять майже по всьому місту, є определені електронні кошельки, через які відбувається поповнення магазинів, які продають психоактивні вещества. Якщо ми розуміємо і бачимо, що чоловік підняв клад – це наркотик, знайшов, то есть мы делаем гражданское задержание и сразу же сообщаем на 102. Кладошукача передают полиции. Складнейше, кажут, найти того, кто ховает пакеты с наркотиками. Зачастую это люди, на которых даже невозможно подумать. Или женщина с коляской, или пара, которые вообще не имеют отношения к зависимости. Да? За три месяца работы патруля четырех наркозалежных удалось переконать пройти реабилитацию. Небагато, та и це вкрай складно. Владислав уже 4 года инъекционный наркоман. Под кайфом как-то один раз задумался. Что будет с моей мамой, что будет с моей сестрой, если меня с ними рядом не будет, то есть если я попаду в тюрьму или вообще умру. И как-то начал вот потихонечку отказываться от этого. За неофіційними даними, у Харкові 13,5 тисяч тільки ін'єкційних наркоманів. Підлітки пробують солі чи марихуану вже з 11 років. Мені скучно жити.
Вот. Большинство, кто занимается этим, вот мои друзья, например, им очень скучно, они не видят смысла жизни особо. Им нравится развлекаться. Им таким способом развлекаться, потому что дешево. Однак спробувати і кинути не вийде. Привикання формується на психологічному рівні, на психічному вже від першого прийому. Деструктивно діє будь-яке психотичне вещество на організм пацієнта. Інтернет-магазини, де продають наркотики, у Харкові блокують за допомогою чат-боту. Правоохоронці закрили вже 100 таких крамниць, їх адреси надіслали містяни. Є ще один шлях протидії – спеціальні центри, де працюють з проблемною молоддю. Їх у місті всього два. Ми працюємо по програмі зниження вреда. То есть мы говорим о том, что ну, раз так получилось, и ты уже что-то пробовал, то в дальнейшем этого делать не стоит. Это помогает и стимулирует, потому что, ну, допустим, в 16-17 лет они считают себя бессмертными. Однак побороти згубну пристрасть дається менше, ніж половині тих, хто цього прагне. Тож активісти радять батькам бути уважними до своїх дітей. Різка зміна у настрої, втрата ваги, неаргументовані витрати – перші тривожні дзвіночки. Світлана Шекера, Олександр Яновський, новини, телеканал Інтер, Харків. Ідемо далі. Здійснення заходів і забезпечення нормального функціонування тепломереж та життєдіяльності міста. Приблизно такими, в такому стилі зазвичай звітують українські чиновники. Приблизно так і в Світлодарську, де тепла не було від початку опалювального сезону досі. Утім, гарячі обіцянки і бадьорі звіти не гріють. Майже 13 тисяч людей продовжують мерзнути, хоча полагодити тепломережі їм обіцяли ще напередодні. Тож як нагрівають жителів міста замість гріти, розкажуть мої колеги. Це гімназія номер 4 у Світловодську. Школа сьогодні так само порожніє, як і весь останній місяць. Діти на вимушених канікулах. Від початку опалювального сезону в нашій школі не було жодного дня, коли щось там бурчало. І батареї просто людяні, і ви бачите мій одяг. Інакше не можна, тому що ми просто замерзнемо заживо. Галина Васильівна разом з чоловіком прийшли в школу дізнатися, коли ж нарешті закінчаться примусові місячні канікули і онук-першокласник вчитиметься. Узнати, бо в нас теж холодно. Думаємо, сказали до першого числа канікули. Думаю, хіба за два дні нагріється школа. Там в інтернеті прийшли до 28 числа канікули. Тут взагалі холодно. І в нас теж холодно в хаті. Попри звіти обласних чиновників про під'єднання до тепла двох третин міста, в оселях жителів Світловодська все ще холодно. Біля воєнкомату і лікарні там розрито. І хоч, скажімо, от тут, де ми зараз стоїмо, якісь роботи ведуться, там взагалі ніхто нічого не веде. Але котельня трошки димить. Як ввечері йдеш, видно, що дим іде. І видно, адміністрація або хазяїн доповідають, що щось тепло вже дали. Але куди дали, невідомо. Сьогодні оперативний штаб з ліквідації надзвичайної ситуації в Світловодську згорнув свій намет. Поїхали і рятувальники. А от в самому місті чи не в кожному дворі розриті ями. Їх навіть не засипають. Кажуть, немає сенсу. Пориви виникають знову і знову. Коли ситуація врешті покращає, у мерії навіть прогнозувати не беруться. Хто інформує тих, хто там інформує, я не знаю, оскільки те, що інформація надаю, вона є об'єктивна і справедлива. Школи не працюють, садочки обігріваються попутно, паралельно, тому що температурний режим теплоносія недостатній для виконання санітарних норм. Я об'єктивно бачу, що мережі не придатні. В мерії визнають, стан справ із опаленням у Світловодську залишається критичним. Труби не витримують серйозних морозів, тому міська рада планує звертатися до Кабміну з проханням про негайну допомогу зі встановленням модульних котелень в умовах надзвичайної ситуації. Інакше місто цієї зими має всі шанси замерзнути. Артем Антоненко, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал Інтер, Кіровоградська область. Історію крейсера «Варяг» намагався повторити працівник підпільної заправки в Рівному. Напередодні тамтешні правоохоронці накрили незаконну АЗС. Там вони затримали чоловіка, який під час затримання вихопив гранату і пообіцяв підірвати все і всіх до дідька. Більше про цю історію розкаже Сніжана Сидорук. Заправляєтесь? Бля, братуха, дай заправитись. Пожди, пожди, не сніма. У каністри з ретельно прихованої цистерни оператор наливає пальне. Цю нелегальну АЗС фільмують поліцейські. Що заправляєте? По списку. По списку? Так. Да. А що за список? Я звідти знаю. А хто вам список той дав? Начальство. Щоб скласти протокол за незаконну реалізацію нафтопродуктів, поліцейські доправили заправника до відділку. Запропонували, що буде проведений якби огляд. Запропонували видати речі, які заборонені до обігу. Він діставив гранату і сказав, що буду себе знешкоджувати. Відпустіть.
Щоб уникнути жертв, працівникові підбільної АЗС дозволили вийти з відділку з гранатою. Будівлі помітив тупик, після чого виліз на бордюр, на пагорб та транспортувався в подальшому на дах будинку клубу. Поліцейський Андрій Криктун вмовляв озброєного. Він викрикував слова: «Мені все рівно, я не хочу туди, тобто місця позбавлення волі. Відійдіть, бо у вас є діти, мені втрачати нічого». Зловмисник не здавався, вибіг навіть у місто. Хлопці його заговорили, я з ним далі продовжу говорити. В той момент, коли він повернув свій обличчя, повернув до дільничого, бо він його знову позвав до себе, я в той момент перехватив просто його руку, де в якій знаходилася граната. Граната F1, якою погрожував затриманий, бойова, кажуть правоохоронці. Нині вона на експертизі. Чекай, коли я гранату рукою його затиснув, то чека випала. Вона просто не була вкручена. Сам запал міг знову ж таки спрацювати. Це теж небезпечно було для життя. Сам підозрілий мотивував те, що йому вже 60 років, йому втрачати немає нічого, тобто що в його немає якби рідних. Затриманий виявився колишнім військовим, родом із Запоріжжя. З'ясувалося, що його розшукують за зберігання боєприпасів. За скоєне зловмисникові загрожує від 9 до 15 років за ґратами або ж довічне ув'язнення. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівне. Далі дізнаємося, що траплялося у світі. До 40 зросла кількість жертв землетрусу в Албанії. Ще понад 650 людей травмовані. Найбільше від удару стихії постраждала столиця Тірана і сусіднє місто Дуррес. Там досі шукають людей під руїнами. Напередодні ці міста сколихнув другий землетрус, щоправда, меншої сили. Втім, поштовхи спричинили паніку серед населення. Дональд Трамп урізає бюджет. Білий Дім збирається скоротити свої виплати для НАТО. Так з'ясувала американська преса. Кому ж відправлять зекономлені гроші, розпитував у Вашингтоні Дмитро Анопченко. Майже чверть всього величезного бюджету НАТО, а це 2,5 мільярди доларів щорічно, тільки на утримання штаб-квартири і командних пунктів, тобто не рахуючи оборонних бюджетів країн Альянсу, традиційно давала Америка. Ситуацію, коли США платять за всіх, Дональд Трамп неодноразово критикував і жорстко, вимагаючи від союзників збільшити виплати. І ось зараз CNN дізналася зі своїх джерел. Рішення прийняли. Перерахування із Вашингтона скоротять. Джерела в американському військовому відомстві повідомляють, що заощаджені кошти можуть спрямувати на фінансування безпекових програм у Європі і, зокрема, надати Грузії і Україні. І погодьтеся, адміністрації Трампа в умовах імпічмента політично вигідно зараз Україну підтримати для того, щоб продемонструвати і конгресменам, і своїм виборцям, що не було жодної послуги за послугу, що допомогу Україні ніхто не заморожує, навпаки, збільшує. І Київ має і повинен цим скористатися. За даними CNN, після того, як Америка скоротить виплати Альянсу, утвориться дефіцит, але його компенсують інші держави, що входять в НАТО. Такої домовленості вже досягнуто. Є нова формула, де Вашингтон витрачає все менше, а його частку беруть на себе канадці й європейці. Зокрема, Німеччина вже із 2021-го платитиме на рівні зі Сполученими Штатами. Більше того, Дональд Трамп раніше вимагав, щоб кожен член НАТО віддавав на спільну оборону 2% свого ВВП, а зараз почав говорити про 4%. Ну і що стосується долі тих коштів, які зараз заощадять американці, то військові експерти пояснили мені, що є рішення політичне, втім немає рішення конкретного. Тобто у Вашингтоні чекатимуть запитів від країн-партнерів, куди спрямувати ці додаткові гроші, де є слабкі місця, які можна таким чином підсилити. Таким чином у Києві чиновники мають просто поквапитися зі своїм запитом. Але шанси отримати додаткове військове фінансування від Америки зараз величезні. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Бюджет НАТО, зокрема, обговорять на саміті Альянсу. Він відбудеться 3 і 4 грудня у Лондоні. США обіцяють Україні підтримку у досягненні миру на Донбасі. Про це в контексті майбутньої зустрічі Нормандської четвірки заявив держсекретар Майк Помпео. За його словами, Вашингтон готовий працювати з союзниками, аби змусити Росію припинити воєнну агресію. Влада Каліфорнії почала масову евакуацію на півдні штату, де вирують лісові пожежі. Вогонь притул наблизився до міста Санта-Барбара. Під загрозою майже 100 тисяч місцевих мешканців та їхні домівки. В деяких районах відімкнули електрику. Якщо полум'я не вдасться загасити, найближчим часом усе місто може бути знеструмлене.
А от у Техасі масова евакуація. Понад 60 тисяч людей за розпорядженням влади повинні покинути свої будинки через два вибухи на місцевому хімзаводі. Йдеться про населення 5 міст та про численних родичів місцевих жителів, які приїхали до регіону напередодні Дня подяки. Вогонь на заводі в місті Порт-Нечес намагаються загасити вже 12 годин, але що саме вибухнуло і причини детонації досі невідомі. Постраждали троє людей, це співробітники заводу, вони шпиталізовані з опіками та переломами. Плюс один. Заборони на електронні сигарети з ароматичними сумішами поширюються Сполученими Штатами. Відтепер приємні на смак і запах та, як припускають лікарі, смертельно небезпечні продукти заборонено у Нью-Йорку. Деталі від моїх колег. Густа пара та солодкі аромати вейпу з роками знаходили дедалі більше поціновувачів, а особливо серед молоді. У містах з'являлися нові магазини для вейперів, а компанії поспішали удосконалювати моделі електронних сигарет для своїх клієнтів. Їх куріння стало свого роду субкультурою. Та віднедавна, особливо у Сполучених Штатах, почала вимальовуватися тривожна тенденція. У серпні лікарі зафіксували перший смертельний випадок від захворювання, викликаного курінням вейпу. Тому влада Нью-Йорку вдалася до радикальних дій. У місті просто заборонили ароматизовані електронні сигарети і суміші з різними смаками для них. Своє рішення пояснили турботою про здоров'я підлітків. Неквапливість, з якою наша країна реагує на епідемію вейпів, це провал. Ми нічого не зробили, коли ці пристрої потрапили на ринок, коли на полицях почали з'являтися фруктові, м'ятні, цукеркові смаки, будь-які, які тільки можна уявити. Смаки, вочевидь, орієнтовані на дітей. Ми так само не похопилися, коли їх виробники взялися просувати свій продукт у соцмережах серед молодих людей, переконуючи їх, що електронні сигарети – хороший життєвий вибір. За закон проголосували 42 члени міської ради Нью-Йорка. Проти – лише двоє. Ця рада практично легалізувала зберігання та вживання наркотику, відомого як марихуана. Ми це робили неодноразово. Ми продовжуємо так діяти. Якщо колись і був продукт, який нам слід заборонити, то це не електронна сигарета, не вейп, яким люди намагаються замінити тютюн, щоб кинути палити. Тож у цьому випадку я голосую ні. На засідання прийшли захисники електронних сигарет. На їхню думку, ухвалений документ пролобіювали тютюнові гіганти. Активісти намагалися зірвати засідання і жбурляли в чиновників купюри. Останнім часом у США дедалі частіше обговорюють шкоду від електронних сигарет. Зараз, за деякими оцінками, від вейпінгу померло вже 40 осіб. А ще, на думку представників влади США, через доступність вейпів зросла кількість підлітків-курців. Аліса Орлова, новини телеканал Інтер. А от у Франції можуть заборонити рекламу «Чорної п'ятниці». Відповідну поправку ухвалив Комітет із питань розвитку країни. Тепер новацію розгляне Нижня палата парламенту. Автори поправки запевняють, комерційна акція сприяє надмірному споживанню, що негативно позначається на екології. Так звана «Чорна п'ятниця» – це перша п'ятниця після Дня подяки, день великого розпродажу. Цей період вважають початком сезону покупок до Різдва і Нового року, коли магазини пропонують великі знижки. От на відміну від ширпотребу, на класичне мистецтво ніяких знижок не буває. Навіть навпаки, вчетверо більше, ніж очікувалося, виручили на одному з паризьких аукціонів за рідкісний портрет Моцарта. Кінцева ціна картини сягнула 4 мільйонів доларів. На полотні зображено 13-річного австрійського композитора, який грає на клавесині. Картину написав італійський художник Джамбеттіно Сіньяролі 1770 року, після того, як відвідав концерт Моцарта. Ім'я нового власника рідкісного полотна невідоме. А от наскільки збагатилися злочинці, які пограбували Дрезденський музей «Зелені склепіння», повідомила німецька влада, оприлюднивши перелік викраденого. Серед прикрас – коштовності 18 століття, еполет із рідкісним діамантом вартістю майже 10 мільйонів євро, зірка польського ордена Білого Орла, ще прикрашена діамантами шпага, кілька дорогоцінних гудзиків та ще 12 ювелірних виробів. Загальну вартість викраденого фахівці оцінюють в мільярд євро. Зухвале пограбування сталося 25 листопада. Злочинці тоді проникли до музею «Зелене склепіння» близько 7 ранку, завчасно підпаливши центральний електрощит будівлі. У Нью-Йорку наповну йде підготовка до 93-го щорічного параду до Дня подяки. Його, за традицією, проводить один із найбільших у місті магазинів.
І ще напередодні організатори почали надувати величезні кулі в формі різних персонажів – мультфільмів, коміксів. Динозаври, Пікачу, Губка Боб, багато інших сьогодні пропливуть вулицями Великого Яблука. Щоправда, синоптики попередили, в місті може здійнятися сильний вітер, тому, можливо, надувні фігури треба буде трохи спустити або взагалі прибрати, аби вони не травмували глядачів, як це, на жаль, сталося торік. І це всі повідомлення випуску. Я нагадаю, що рівно о 20-й на вас ще чекатимуть подробиці. Не пропустіть остаточні підсумки дня. А я прощаюся з вами до завтра. Побачимося о 17:40. На все добре.